Почали сесію з депутатських запитів та звернень. Звіт голови районної ради депутати вирішили перенести на наступне засідання. Далі розглянули майнові питання, внесли зміну до бюджету на поточний рік. Нарешті дійшла черга до прийняття основного фінансового документу на рік наступний. У нас бюджет затверджений по видаткам і доходам трохи більше 1 100 000 000 000. Це перший раз ми перешагнули, скажімо так, через 1 000 000 000. Але, на жаль, там дуже багато соціальних допомог, субсидій, які сягають половина бюджету. Тобто під 600 мільйонів йде на допомоги сім'ям, дітям і субсидії. Власних надходжень району 2017-му матиме не більше 20% від загального бюджету. Переважно це надходження від великих підприємств, платників податків. На території діють три лісгоспи, плюс працюють і приватні підприємці. Інші джерела наповнення – різноманітні субвенції, втім їх недостатньо. Нерайдужна картина насамперед склалась у галузі охорони здоров'я та в освіті. В цьому році Київ перекинув деякі повноваження на райони і міста. В чому це заключається? Тобто це зарплата не педагогічним працівникам, а також енергоносії, житлово-комунальні послуги, перевезення, харчування. Це йде зараз, буде йти з районного бюджету. І на це дають додаткову дотацію, якої нам вистачає, не вистачає навіть на 6 місяців. Частину субвенцій, отриманих від держави, віддадуть району Ітячівська та Вільховецька об'єднані громади. Це стосується вторинної медицини та інших об'єктів та закладів спільного користування. Вчора відбулися сесії в Тячівській об'єднаній територіальній громаді і Вільхівській об'єднаній територіальній громаді. Значить, Тячівська передала нам на утримання закладів вторинної медицини та фінансування програм медичної субвенції в обсязі 9 342 000 і 5 200 000 для утримання закладів, об'єктів спільного користування. Чомхівська сільська громада передала нам медичної субвенції 4,5 мільйони. Крім того, іншої дотації на утримання місцевої пожежної охорони 247 500 і на утримання Тринівського міжшкільного комбінату 200 000 гривень. Завершили сесію новорічними привітаннями та щедрівками.